Стерилізувати домашніх тварин тепер можна зі знижкою. Днями у Дніпрі стартує традиційна осіння акція від громадської організації «Вірність». Вона триватиме 2 місяці – жовтень і листопад. За цей час ціни на стерилізацію будуть мінімальні – від 200 до 400 гривень. Зверніть увагу, так буде у ветеринарних клініках, які співпрацюють із «Вірністю». У вартість входять також пролонгований антибіотик і шовний матеріал. Бездомних тварин у «Вірності» допоможуть стерилізувати не тільки в період акції, і в будь-коли, і теж за зниженими цінами. Ви можете вже сьогодні знайти нашу організацію в соцсетях, в частності в Фейсбуці, на нашому сайті. Там є перечень клінік, які напрямую, наша договоренность такова, що напрямую ви дзвоните туди і записуєте своє животное на стерилізацію по льготной ціні. Клінік 7. Не тільки ор цього кота, але й специфічний запах меток, який не виводиться ніколи і нічим, і довгое время. Тобто, от іменно це убирається кастрація, стерилізація животних.